Романтична оперета про історію кохання молодої угорської дівчини та військового знову на великій сцені Закарпаття. І хоч вистава Шакіра вже вдруге на сцені, сьогодні нею обласні театрали відкрили 72-й театральний сезон. Тепер у нас молодий, зовсім молодий наш актор. Буде сьогодні, в нього буде сьогодні прем'єра. Я думаю, що буде все нормально, тому що репетицій було достатньо. Театрали розказали журналістам про участь у фестивалі «Коломийські представлення», про гастролі в Києві. Готові до зустрічі із глядачем Закарпаття. Розказали, що ж чекає любителів драми та комедії на сцені. А саме 19 листопада театрали обіцяють виставу «Крок від любові». Чекають сюрпризи і на малих глядачів. Зокрема, ближче до новорічних свят вистава «Білосніжка і сім гномів». Не дивлячись на те, що на дворі не зовсім така гарна погода, я маю на увазі політична, економічна, от, і тут така метеорологічна, все рівно театр старається через ці гаразди якось тримати рівень і йти до якоїсь гарної мети. Робота кипить не тільки на сцені. Директор драмтеатру розповідає, займається і ремонтними роботами, потреби у яких, на жаль, вистачає. Цього року нам нарешті відгукнулися і виділили порядка 560 тисяч на ремонт стільців глядацької зали. Будете сьогодні у фойє побачити, що проводяться роботи з утеплення фойє для ремонтів санузлів, про що ми вже давним-давно говоримо. Одним словом, ми ставимо питання перед нашим керівництвом, перед засновником театральної установи. І сподіваємося на конструктивне вирішення тих проблем. Ну, а власне, серед приємних новин – початок реконструкції Хуського театру драми та комедії. Театралам пообіцяли здійснити її вже за 2 роки. Ми перебуваємо в такому стані, коли нас переповнюють проблеми побутові, господарські. Ми їх вирішуємо. Намагаємося створити якнайкращі умови для роботи, але так як нас чекають великі зміни, ми вже візуально ознайомилися із тим проєктом реконструкції того будинку. Він буде дуже гарний, компактний і сучасний. Тож любителям театрального мистецтва варто поквапитися. Театрали обіцяють незабутнє проведення часу.